Надважлива Etsy новина, що нового в пошуку Etsy SEO на початок 2024-го, на що звернути увагу, що з цим робити зараз на протязі року, щоб ваш магазин був видимим на Etsy. Вітаю, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Чи чули ви ту новину, що Etsy впроваджує Gift Mode, режим подарунків? І ось цим новим режимом подарунків, що нам, як продавцям, що ми очікуємо з вами? Ми з вами очікуємо набагато більше роботи. Якщо спробувати купувати зараз, нам відкриє ось таке вікно. Що воно для нас, як продавців, означає? Воно означає те, що Etsy хоче направити покупців на ті види подарунків для кого-то, які, на які свята їм вони потрібні. Тобто, вам потрібно, та й мені теж, будь-якому Etsy-продавцю попрацювати своїми лістингами, секціями, головною сторінкою Etsy-магазину та адаптувати їх під настрой ось цього подарункового маркетплейса. У вас мають бути лістинги з подарунками для друзів, чоловіка, дружини, партнера, мами, тата, батьків, маляти, бойфренда, гьолфренда, для мене, для дочки, для сина, для дитини, для онуки, онука, і читаємо далі. Друзі, до чого я веду? Тобто, тайтл, теги, опис, лістинги потрібно зробити видимими, коли людина буде користуватись ось такою вибіркою. І ось на свята, події в житті людини, і далі вид товару, який ви продаєте. Подивіться, ось це все потрібно буде тепер поєднати в лістингах. Тобто, це великий об'єм роботи. Плюс ці менеджери почали писати перші статті, ми їх з вами ще розберемо, де вони наголошують, що вам потрібно пропрацювати із ціновою лінійкою, і з самим Etsy-магазином, і з головною сторінкою. Про це ми ще розберемо. Це поки що як новина. А чому я звертаю вашу увагу? Те, що ви можете зробити, зробіть, будь ласка, швидко. 11 лютого у США буде велика гра. І Etsy планує до 11 лютого рекламувати ось, ну скажімо так, ось цей новий вид продажу, спосіб продажу, як можна продавати та купувати подарунки без стресу. Вірніше, купувати подарунки без стресу. Це буде орієнтовано на потенційних купців Etsy. І звертає ще увагу, можливо, ви отримали в своєму Etsy-магазині, що Transaction Fees ви можете скоротити з 4 до 6-5% до 15 лютого, якщо будете користуватися Share and Save. Чи ви користуєтесь ось цим посиланням свого Etsy-магазину в своїх соціальних мережах, також поділіться. Але якщо ви будете ним користуватися, то Etsy вам дарує ось подарунок, ось ці, ну скажімо так, проценти по транзакції до 15 лютого. Ось зверніть на це увагу. Тобто зараз на Etsy буде йти активна ось реклама цього подарункового режиму. Я думаю, ось це в перші ось ці місяці святкові, потім буде йти 8 березня, потім буде Пасха йти. І звертаю вашу увагу, я розумію, що об'єм роботи дуже великий, але на деяких лістингах ви можете попрацювати та підготувати їх як подарункові лістинги для певної категорії людей на певні свята. Будьте ласкаві. Це на швидкоруч. А якщо надалі, на протязі року, то вам потрібно адаптувати ваш Etsy-магазин, ваші товари під те, що вони мають бути подарунковими товарами, а не просто товарами, які зручні, там, якщо людина купує сама собі. Ось такий напрямок роботи на цілий рік, я б сказала, нам задає Etsy впровадженням ось цього Gift Mode на своєму маркетплейсі. Друзі, якщо у вас є цікаві ідеї, напишіть, будь ласка, під відео. Якщо потрібна допомога, ви не читали, що таке Etsy SEO, як воно працює, будь ласка, зазирніть до мого Etsy-магазину, прочитайте цю книгу. Я буду працювати, додам окремо розділ Gift Mode і з прикладами. Оновлю, якщо ви придбали чи придбаєте в цей час цю книгу, то я вам надішлю з цим оновленим розділом. Але звертаю вашу увагу, до 11-15 лютого активно Etsy будуть себе рекламувати. Зверніть вашу увагу на ваші лістинги, а зробіть, налагодьте те, що можете зараз встигнути до цієї дати, до цього часу, щоб ваші лістинги були більш видимими, як подарункові лістинги для різних категорій людей. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!